Головне автомобільне свято країни – столичне автошоу – це три дні сюрпризів, автопрем'єр, кращих цін на авто і яскравих розваг. Цього разу корпорація «Укравто» підготувала масштабну програму як для водіїв-аматорів, так і для професіоналів автомобільного ринку. Ми формат автошоу не міняли. Це праздник всіх, хто любить і зв'язаний з автомобілями на діючому автосервісному підприємстві. Тут будуть проходити традиційні зустрічі. Обсуждению тех или иных вопросов, вопросы утилизации, вопросы кредитования, вопросы лизинга, вопросы страхования автомобилей. Будут представлены новые продукты. Цього року більше 20 всесвітньо відомих брендів взяли участь у столичному автошоу і презентували понад 10 автопрем'єр. Серед них аж 4 «Мерседеси», які відкрились українським автоманам на 3 тижні раніше за паризький автосалон. Знайомтеся – оновлене обличчя «Мерседесу» класу А. Крім зовнішності, німець отримав новий двигун, коробку передач і вбудовану мультимедійну систему керування нового покоління. Втім, поруч із дебютантами автошоу на столичному можна зустріти і традиційні улюблені моделі. Я сподіваюся, що столичне автошоу має велику перспективу. Ринок, дуже віримо в це, буде рости, потребителі будуть нас любити, а мечти ми їх будемо рождати тут і реалізовувати в наших автосалонах. Звичайно, крім іноземних автокрасанів, столичне автошоу презентує і вітчизняного виробника, який, незважаючи ні на що, і далі тішить нас новими розробками. Наш ринок, к сожалению, прогресивно не растет, як у сусідів, у росіян. Є определенная стагнація. Несмотря на все это, в целом компания Украинская автомобильная корпорация развивается по принятой программе. Украина осталась в клубе 50 стран, которые занимаются производством автомобилей. За последний год география стран, которые принимают участие в производстве автомобилей, увеличилась на 8 стран. Это говорит о том, что конкуренция растет в мировом автопроме. Цьогоріч світовий автопром випустив у світ близько 80 мільйонів авто. У 2020-му обіцяє випускати з конвеєра вже 110 мільйонів транспортних засобів на рік. Частка українського автовиробництва і автоспоживання теж крок за кроком росте. За 8 місяців цього року наш ринок легкових автомобілів зріс на 5,1%. Прогноз до кінця року складає 210-220 тисяч автомобілів. Отже, столичне автошоу – це певне підбиття підсумків автомобільного року України й амбітні плани на майбутнє. А також можливість для усіх гостей свята придбати улюблену автівку за вигідною ціною чи кредитною пропозицією. Та й просто цікаво і корисно провести час серед флагманів автопрому і зірок шоу-бізнесу.